концертному залі імені Глінки співають та грають на бандурі. Так вітають тих, хто не злякався відповідальності та замінив батьків прийомним дітям. У кожної родини власна історія. Олена Белова 4 роки живе з онукою в Бердянську. Жінка взяла маленьку Валерію під опіку. Багато дітей брошених, дуже жалко, сирот всіх. Скільки по телевізору новості смотриш. Ну, така ситуація, вона сложилась. Мені зараз прийшлося, поки не працює з нею, ми плохо розмовляємо на лікуванні. Забот много, ну, в садик ходим, общаемся с детьми, девочка умная, хорошая, стараемся. А це Марина Чекомудян. В її сім'ї 10 дітей. Усі разом живуть у Михайлівському районі. Жінка ділиться, складнощів у великій родині завжди вистачає. Сложно каждому уделить достаточно внимания, каждому по его нуждам, потребностям. На это просто нужно много времени. И полностью себя посвящаешь детям. На заході батьків нагородили грамотами та дипломами, а також вручили подарунки. Цього року в області діють 30 будинків сімейного типу, створено 210 прийомних сімей. Майже 3 тисячі дітей мають опікунів. Проблем у сиріт чимало, серед головних – і питання житла. В Запорізькій області 4 роки працює програма по наданню житла з обласного бюджету. І в цьому році вперше прийнята державна програма. І для Запорізької області виділено 18,5 мільйонів для придбання житла. За ці кошти область планує створити 2 дитячих будинки сімейного типу. В них житимуть майже 300 дітей з інтернатів.